Новини спорту. Відділення стрибків на акробатичній доріжці Миколаївської ДЮСШ номер 1 є одним з найкращих в Україні. Його вихованці в числі постійних переможців та призерів українських та світових змагань. Кубок Миколаєва проходив вже на оновленому акробатичному покритті. Як його вдалося облаштувати і чому це важливо для місцевого спорту – дивіться далі. 8 та 9 березня на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 проходив Кубок міста зі стрибків на акробатичній доріжці. Під час параду відкриття учасників та учасниць змагань привітали очільниця спорту міста Ірина Бондаренко та секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько. Також Дмитро Фалько та заслужений тренер України Віктор Семенуха урочисто відкрили оновлену акробатичну доріжку. Більш детально про урочисту подію розповіла Ірина Бондаренко. Ми презентували сьогодні відкриття доріжки саме тому, що спустя 20 років не було покриття того, якого чекали наші спортсмени та наші тренери. У минулому році ми його придбали з зусиллями міської ради, з зусиллями управління. І на сьогодні діти проводять свої заняття на новому покритті. Поки тренерський штаб відділення розпочинав змагання, Ірина Бондаренко, Дмитро Фалько та директорка ДЮСШ номер 1 Алла Бояшенко оглянули відремонтоване укриття, обговорили нагальні проблеми спортивного закладу та окреслили плани на майбутнє з покращення умов тренування учнів школи. В цей час на оновленій доріжці велась запекла боротьба за Кубок Миколаєва. Готуються на чемпіонат Європи і буквально через два дні від'їжджають на навчально-тренувальний збір, де будуть вести підготовку до чемпіонату Європи. Відзначимо, що миколаївці у цьому виді спорту одні з кращих в країні. Чоловіча збірна 6 разів поспіль вигравала національну першість, дівчата теж постійно підіймаються на п'єдестал. Тож не дивно, що на найближчому чемпіонаті Європи миколаївці теж будуть присутні. Сергій Мельников, Влад Невідомський. Новини на телеканалі Март.